Укрзалізницею до Закарпаття прямують десятки потягів. У них тисячі українців, які вимушені було покинути свої домівки і рятувати життя собі та своїм дітям через активні бойові дії. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці пише перший заступник голови Закарпатської обласної воєнної адміністрації Мирослав Білецький. Значна частина їх намагається виїхати з України через пункти пропуску в нашій області. Найбільші черги сьогодні зберігаються на двох пунктах перетину кордону: в Ужгороді на українсько словацькому кордоні і на українсько-угорському вчопі. Водночас всі потяги які прямують до Ужгорода, мають тривалу зупинку у Чопі. Здебільшого переселенці їдуть до кінцевої станції, а потім вирушають у напрямку КПП. Однак вони можуть суттєво полегшити свою участь, якщо не доїжджатимуть до станції Ужгород. Вийдуть у ЧОПі, і вже там вільно і спокійно пересядуть на потяг до угорського міста Загонь, що курсує вісім разів на добу. Звідти можна обрати будь-який маршрут всередині Угорщини чи за її межами. Звертаємося до представників органів місцевого самоврядування медіа волонтерів, аби максимально донести цю інформацію до переселен. Перетинаючи кордон на автомобільних пропусках, вони можуть застрягнути на кордоні на 20 годин. Залізницею це триватиме 18 хвилин. Саме стільки триває рейс ужгород захонь.